Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Розпочинаємо цей тиждень разом із вами. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова. Запрошуємо до спілкування. Телерадіоефір між нами. Ну, а також запрошуємо до діджитал-платформ Суспільне Запоріжжя, наш ютуб-канал і офіційний сайт zp.suspilne.media. Сьогодні благодійна організація «Благодійний фонд Карітас Запоріжжя» розпочинає конкурс мікрогрантів для громад. Ініціатива реалізується за фінансової підтримки уряду Німеччини, йдеться на сайті благодійного фонду. Хто, власне, зможе взяти участь у конкурсі цьогоріч, яка доля минулорічних мікрогрантів? Будемо говорити із гостями студії. У нас сьогодні Юрій Піка, кейс-менеджер благодійної організації «Карітас Запоріжжя», а також Анна Андреєва, координаторка програм благодійної організації «НЕВО», минулорічна переможниця мікрогрантів. Раді вітати вас у нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. Пане Юрію, питання почнімо з вами, певно, обговорювати. І перш за все, в рамках якого проєкту реалізується саме цей конкурс мікрогрантів? Сама ініціатива «Конкурс мікрогрантів», вона, як ви вже сказали, фінансується за підтримки уряду Німеччини в рамках проєкту створення багатофункціональних соціальних центрів для нарощення потенціалу осіб та громад, які постраждали внаслідок конфлікту в Україні у сфері подолання труднощів та самозахисту. Чим відрізняється від минулорічної? Є відмінності чи вже, скажімо так, по накатаній триває? Не зовсім по накатаній. Мета конкурсу, вона так і залишилася. Це підтримка громад, що постраждали від збройного конфлікту на сході України, сприяння адаптації внутрішньопереміщених осіб до нових життєвих обставин, створення сприятливих умов для інтеграції внутрішньопереміщених осіб до місцевих громад за новим місцем проживання, розвиток локальних громад. Але ми додали орієнтовну тематику в цьому році – це сприяння подолання наслідків пандемії через впровадження якісних соціальних змін, надання соціальних послуг, захисту потребуючих тощо. Якщо взяти ось учасників, на кого розраховувати, хто може ним стати? Учасники проєкту, так як і в минулому році, це залишаються фізичні особи, громадські організації та ініціативні групи, які проживають в місті Запоріжжя чи в Запорізькій області. А також в двох районах Донецької області – це Мар'їнському та Ясиноватському. Донецької області, так? Донецької області. Чому саме ці райони обрані? Тому що вони найближчі до Запорізької? Чи... Тому що Каріти Запоріжжя працює саме в цих районах, охоплює саме ці райони. Категорії. Ви назвали, що для ВПО та постраждалих. Лише ці люди зможуть подавати свої якісь заявки, ініціативи? Чи, в принципі, подавати можуть всі, але для цих людей безпосередньо? Ні, подавати можуть всі. Всі люди, але от пріоритети, які будуть надаватися, це діти, це робота з дітьми та молоддю, особами та сім'ями, які знаходяться в складних життєвих обставинах, особами з дітьми з інвалідністю та членами їх родин, внутрішньо переміщені особи і особи похилого віку. Ну, і також учасники АТО та їхні сім'ї. Якщо говорити про гроші, то на яку суму можна розраховувати? В цьому році сума гранту збільшилась до 22 тисяч гривень. Це максимальна сума гранту, що грантоотримувач може розраховувати в тій чи іншій ініціативі. Також грантоотримувач повинен не забувати, що 10% від суми гранту – це його власний внесок. Тобто співфінансування має бути? Співфінансування – це власний внесок, коли розробляється та чи інша ініціатива. Грантоутримувач, він вже орієнтується, що йому потрібно буде ці 10% внести. Це може бути як закупівля послуг, так закупівля товарів і багато, так, скажімо так, послуги якихось консультантів. Ну, це буде вже індивідуально. Цей відсоток був і торік?
Цей відсоток був і торік, так. Це стали вже такий відсоток, про який повинен знати кожен. На який орієнтується самоорендоутримувач. Чи вистачить 22 тисячі гривень, власне, на реалізацію якогось проєкту? При написанні самого проєкту грантоутримувач повинен розрахувати ті чи інші послуги для того, щоб повністю реалізувати той чи інший проєкт. Якщо говорити про гроші, пані Анно, ви минулорічна переможниця. Чи вистачило вам, і скільки, до речі, тоді ви виграли завдяки гранту грошей? Ну, я хочу сказати, що переможницею ми, наша організація була не єдина, да, було багато переможців, і ми серед них одні, але дуже приємно, що запросили нас. Дуже ми вдячні Карітас за те, що такий проєкт. Ми облаштовували спортивну кімнату для дітей. У нас є така програма «Денні центри». Там діти приходять до нас, ми допомагаємо їм робити домашні завдання, годуємо їх гарячими обідами. Для деяких дітей це діти з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. І деякі діти, ну, це, мабуть, єдиний раз в день, коли вони можуть дійсно гарячий обід з'їсти. І робимо з ними, ну, щоб в них дозвілля були корисні. От. І ми так вирішили, що треба щось таке зробити, щоб вони розвивали свої фізичні навички. От. І облаштували спортивну кімнату. Ми запросили максимально можливо на той час суму в Карітасу. Це було 20 400 гривень. І на всю цю суму ми закупили спортивне обладнання. Це були драбини, це мати, м'ячі, там ортопедичні коврики. І власний внесок у нас був дещо більше, ніж 10%, тому що ми робили в тій кімнаті, де зараз спортивне обладнання стоїть, ми робили такий невеличкий косметичний ремонт. От, і зараз діти приходять, і я хочу сказати, що деякі з них, як ми їх вчили правильно там робити, як прес качати, як віджиматись. Ну, вроді... Це професійні тренери? Ні, це волонтери наші, ну, які приходять, які от з дітьми займаються, там роблять поробки. І вони там у нас тепер, раніше в нас дуже такий вік дітей з 8 років і до 15. І раніше було дуже складно, от малечі цікаво, старші нудьгують. Старшим цікаво, малечі там не дуже встигає за старшими. А тепер ми їх розділяємо, і малеча, поки там займається, старші йдуть в спортивну залу, да? І навпаки. І наші волонтери приглядають за дітьми, щоб вони там собі, ну, як, щоб було все безпечно. Пані Аню, а скажіть, це проєкт був, він вже існував на початок конкурсу минулого року, чи ви його створювали, розробляли спеціально під конкурс? Так, це була ідея. Ми, коли ми почули про те, що в Карітас можна написати, от, запросити грантові кошти, то якось розширитись, в нас така ідея. Вона вітала у повітрі давно. Ми думали, що нам якось треба фізичні вправи для дітей впроваджувати. Якусь активність. Але ми не знали, як це зробити, де взяти кошти на це, тому що, ну, все-таки обладнання, воно коштує грошей, і так от це не копійки. І от, і коли Карітас була об'ява про те, що стартує конкурс, ми таке зробили. І, ну, признаюсь чесно, ми подавали декілька заявок, і ця заявка виграла, тому що от ми тепер розуміємо, що якщо ми будемо в даному конкурсі, в новому конкурсі брати участь, ми будемо дуже орієнтуватись на сталість проєкту. Тобто, що буде, от ми гроші витратили, і що залишиться потім. От зараз ми тим обладнанням, яке закупили, вже закрили проєкт ми в листопаді, та, і зараз ми їм користуємося цим обладнанням, і, мабуть, будемо користуватись, поки воно там не вийде. Тобто гранти закінчуються, проєкти тривають чи теж закриваються? Ну, в нашому випадку проєкт триває, да, і це, ну, я думаю, що не тільки нам радісно від цього, а й нашим грантонадавачам. От, і я розумію, що якщо ми будемо в наступному випадку подавати гранти, ми також будемо орієнтуватись на те, щоб от грантові кошти ми витратили, а проєкт продовжував жити. Чи можна, наприклад, якщо є вже проєкт, на який реалізовані були грошові гранти, грантові гроші, продовжити, так би мовити, вдосконалювати ось ваш проєкт, там іще докуповувати якісь, так, можливо, спортивні знаряддя? Ми закликаємо наших грантоутримувачів, щоб був сталість проєкту все-таки. Тобто можна з тим проєктом, який вже вигравав, який брав участь у конкурсі, знову подаватися на грант? І... Так, але це повинна бути якась ініціатива більш
розширена ініціатива, скажімо так. Пані Аня, вирішення тієї чи іншої проблеми. Пані Аня зазначила, що подавалися кілька ініціатив. Скільки загалом ідей може від однієї організації чи особи подаватися? Від однієї організації чи особи може подавати багато проєктів, ну, декілька, скільки завгодно, скажімо так. А скільки переможців буде? В цьому році 16-17 проєктів буде підтримано. Пані Аню, і ще таке питання до вас. Тобто ви хочете сказати, що можна, в принципі, почати з нуля, це реально, і зробити цікавий проєкт, цікаву активність для будь-кого. Головне – мати сили, натхнення, час і... Так, можна, навіть якщо, наприклад, там людські ресурси, да, ті ж волонтери, вони в нас вже були, ми вже знали, там, хто нам допоможе, там, яке обладнання ми хочемо, ну, тобто ідея вже повинна бути, так що, ну, якось так з нуля прям, ну, я б не сказала, да, людські ресурси повинні, часові ресурси повинні бути, ну, також оцей внесок, да, 10%, тобто це ж може бути не тільки матеріальний, да, а ті ж, наприклад, зусилля волонтерів наших, які зараз працюють з дітьми. Це теж внесок. А власне, до чого готуватися? Які можуть бути от у вас, на вашому прикладі, до чого готуватися тим, хто захоче подати грант? Які підводні течії? Проблеми. Ну, от в нас ця сталість проєкту, тобто не можна, наприклад, було це карантинні ж обмеження ще, да, вони, ми коли писали грант, ми так якось думали, що це все дуже швидко закінчиться, що ми як будемо, як до карантину працювати, і на це треба робити посилання. І тепер, якщо, наприклад, ми захочемо якісь заходи проводити, да, то це треба буде там розробляти і онлайн, і офлайн. Там, якщо от спортивна кімната, да, ми думали, що буде набагато більше дітей одночасно там зможуть займатися. Тепер ми це все трошечки, от, ну, якось ми в часі розводимо дітей, щоб... Все-таки бути в рамках карантинних обмежень. В рамках карантину, щоб дистанцію вони могли зберігати. А на яку чисельність розраховує цей майданчик? Якщо не будемо брати карантин? Ну, якщо б не було карантину, там, звичайно, там 10-15 дітей на нас могли одночасно, а зараз там не більше 5 виходить. Від Євгена є коментар, він говорить, що дуже цікаво, що карантин начебто вплинув на всі країни, на економіку всіх країн, а Німеччині розвиток нашої країни цікавіший, ніж самій Україні. Дійсно, якось з уряду, від бюджетних коштів, можливо, Запоріжжя, місцеві влади допомагають, вкладають якісь кошти, от, зокрема, і в розвиток проєктів, або на гранти на якісь? Скажімо так, грантоотримувачі для того, щоб продовжувати ці розпочаті проєкти, вони мають змогу звертатися до наших місцевих. Тобто грант – це все, не все, з чим. Вони можуть брати, просити кошти так, ще й... Так, на співфінансування і на продовження, на розширення вони можуть залучати кошти в наших... Давайте детальніше поговоримо про заявки. Якщо у людей є ідея, якщо є база, ну, принаймні, як ви, Аню, зазначили, волонтери, і, можливо, вже якісь напрацювання, що потрібно спершу зробити, аби, ну, поборотися за ці гранти? Спершу потрібно зайти на нашу сторінку. Це або сторінка Facebook Caritas Запоріжжя, або наша пошта. І скачати цю заявку, ознайомитися з положенням, ознайомитися з оголошенням і скачати цю заявку для того, щоб потім її заповнити. Заявка, вона не важка. Головне в цій заявці, щоб було прописано актуальність самої теми, самої проблеми і вирішення цих проблем. Ну, звісно ж, адекватність самого бюджету. Чи допомагає Caritas сформувати ось цю заявку, якщо людина не вміє дуже грамотно писати? Ну, вона має ідею, але не знає, як це красиво сформулювати. Так, в нас є номер телефону, за яким люди можуть звернутися. Це 050-661-7671 і проконсультуватися з того чи іншого питання.
ті, хто будуть уже відібрані, в подальшому буде проведено онлайн навчання з приводу самої реалізації даного проєкту. А хто відбиратиме? Відбиратиме комісія, яка затверджена у нас наказом. За яким принципом? Комісія запропонований, це запропонована тематика. І тобто відповідність тематиці? Відповідність і тематиці, всім... так, відповідність вирішенню цього питання і запропонований бюджет, який не повинен виходити з даної суми, це 22 тисячі гривень. А що це за онлайн-навчання? Що саме там будуть розповідати тим, які вже пройшли перший етап? Онлайн-навчання ми не залишаємо наших грантоотримувачів. На протязі всього проєкту і після проєкту ми консультуємо їх, як правильно зробити ту чи іншу звітність. Можливо, щось відкоригувати під час самого проєкту, можливо, щось погодити. Ну, буває таке, що грантоотримувач, він написав на закупівлю одного товару, але він зрозумів, що потрібно інший товар. Тому ми теж в індивідуальному порядку не весь проєкт, а саме ту маленьку частинку можемо погоджувати в індивідуальному порядку. Заявки можна подавати з 1 лютого і до... З 1 лютого до 31 березня. Заявки можна подавати на нашу електронну адресу, це Caritas Hub Запоріжжя, і або в паперовому вигляді надсилати вулиця Семафорна, 8, Caritas Запоріжжя. Коли будуть відомі вже результати той, хто дійсно вже пройшов перший етап? На перегляд всіх заявок, я думаю, їх буде в цьому році ще більше, ми виділяємо приблизно 2 тижні. За 2 тижні буде, ми беремо 31 березня, 1 квітня ми розглядаємо, і через 2 тижні вже буде оголошено переможців конкурсу. А потім термін на реалізацію? Скільки термін дається? Реалізації до 6 місяців. До 6 місяців людина повинна закінчити даний проєкт і здати звітність. Але є такі проєкти, які розраховані там 1, 2, 3 місяці. Тому після закінчення проєкту, після того, як підписали договір, після закінчення проєкту, ми закликаємо, щоб подавали звітність все-таки, і ми закінчували. А якщо проєкт розрахований більше, ніж на півроку, чи можна ось гарантувати, що певна сума грошей з гранту буде реалізована протягом 6 місяців, а наступні, наприклад, 9 вже за рахунок тих, хто реалізує взагалі свою ідею спочатку? Так, звісно, це дуже чудово, коли Caritas Запоріжжя фінансує на протязі 6 місяців, а потім грантоутримувач вже за свої кошти або ж кошти залучені там фандрайзингом продовжує цей проєкт. Скажіть, будь ласка, реалізація проєктів, вона під контролем чи вже постфактом контролюється використання коштів? Вона під контролем, так. Грантоутримувач повинен буде подати звітність по фінансовій частині, як по програмній, по описовій частині, так і по фінансовій частині. Куди і скільки було використано ту чи іншу суму коштів, які були надані Caritas Запоріжжя. Чи може виникнути ситуація, коли грантові кошти доведеться повернути, відкликати грант можуть? Таких не було випадків, скажімо так, але в договорі чітко прописано, що якщо було не виконано, то є стаття повернення коштів. А якщо виконано, але не так, як прописано в заявці на грант? Є порушення якісь? Зміни без узгодження з Caritas-ом? Ми постійно супроводжуємо наші гранти. Моніторите? Ми не те, що моніторимо. Так, ми їх і моніторимо, а ми їх супроводжуємо на кожному етапі реалізації цього проєкту. Ми з ними, скажімо так, виконуємо цей проєкт постійно. Пані,
Пані Аню, чи дійсно існують якісь труднощі, чи є підтримка від Карісу, якщо виникають якісь проблеми? Тільки хотіла доповнити слова Юрія, дійсно є підтримка. І... Тобто це не суцільний контроль, який заважає працювати і розвиватися? Ні, ні в коєму разі, навпаки, от якісь там питання, написали заявку, да? Ну, заявку дійсно ми писали самі, і ми ніяк не могли вплинути на те, чи буде вона відібрана чи ні, але нам сказали, що максимально виписуйте, максимально чітко, максимально зрозуміло, там пропишіть, от, на що треба звернути увагу, це на те, які результати, от кількісні показники, якісні показники, от ми їх максимально там виписали, що би ми хотіли за допомогою гранту досягнути, і мета проєкту, яка, от, це дуже допомогло, це, ну, відразу от грантоотримувач дивиться, і він відразу бачить картину, да, що в нас буде, коли вони дадуть нам кошти. І потім, коли вже ми кошти отримали, ну, дійсно, зателефонував, усі питання вирішувались без проблем, там щось там десь незрозуміло, там не знаєш, як підійти, не знаєш, які документи, на все відповідь дуже чітко, дуже ясно, дуже так з розумінням відносились. І навіть коли ми писали звіт, вже там проводилось навчання теж, і прям до найменшої там крапочки, як писати, що писати, що треба, що не треба. Ну, тобто, взагалі, от якось в мене таке враження склалося, що я з першого разу його здала, і все було добре. Хоча перед тим було дійсно навчання, і там до кожного там розказувало, як його здавати треба. Чи були труднощі взагалі не у фінансуванні, а в реалізації свого проєкту? Ну, карантин, дійсно, да. Ми планували, що це буде по одному, склалося по іншому. От той локдаун, який там був в квітні, якось так, ну, ми планували, що ми, у вересні ми планували, що ми дещо раніше старт проєкту нашого буде, запустимо цю спортивну кімнату через локдаун. Ну, все одно ми вийшли, ми більше днів, ну, якось, в общем, ми спланували так, що тепер там по-іншому, але ми реалізували. Настя запитує, а якщо однакові заявки від різних учасників, хто може перемогти? З яким принципом тут обираєте? Поки що не було такої практики, що однакові. Скажімо так, кожна заявка, можливо, вона була і схожа, але вона була по-своєму унікальна. Ви зазначили, що заявок цього року може бути більше. Що це, на що це спонукає? Чому саме ви вважаєте, що буде більше? Тому що додалася ще одна тематика – це пандемія. Можливо, так. Чи люди стали більш активними? Ні, все-таки так. Да. Люди стали більш активними і вони щось хочуть зробити для тої чи іншої громади. Пані Аню, кілька порад. От для тих, хто зараз нас слухає, дивиться, з чого почати, власне, безпосередньо людині охочій до написання гранту, до того, щоб зробити. І як витримати весь цей процес? Чи потрібна психологічна чиясь допомога чи підтримка? У нас півтора хвилини. Знаєте, порівняно з грантами там до міжнародних організацій, це дуже гарна така стартова площадка, тому що дійсно дуже дієва підтримка. Потрібно мати сталу ідею, добре розуміти, який хочеш досягти результати, і я вважаю, все вийде. Пане Юрію, на завершення нашої програми давайте ще раз нагадаємо, до якого можна подати заявку і як, власне, це все зробити. Заявка розпочинається сьогодні, це з 1 лютого, приймається вона до 31 березня включно. Після завершення 31 березня ми не приймаємо заявки. Заявку можна де знайти? Заявку можна знайти на Facebook-сторінці «Карітас Запоріжжя», на нашій. Там є всі контактні телефони і там є сама онлайн-заявка, яку можна скачати та заповнити. Якщо, наприклад, людина знаходиться поза межами дії інтернету, ну так сталося, що немає. То ви зазначали, що можна зателефонувати або прийти так. Можна зателефонувати, можна прийти до Карітас Запоріжжя. Повторіть, будь ласка, телефон і адресу. Адреса: вулиця Семафорна, 8, це Карітас Запоріжжя, і та номер телефону 050-661-76-71. Спасибі, сподіваємося, що ми потім відстежимо, як, власне, реалізуються вже ті гранти,
які отримають цьогоріч. Друзі, якщо маєте ідеї, якщо знаєте, як підтримати своїх колег, своїх сусідів, дітей їхніх, ну або і власних, долучити їх до якоїсь цікавої і корисної справи для запоріжців і частини Донецької області, то, будь ласка, долучайтеся. Так, і цьому закликали наші сьогоднішні гості. У нас в гостях були Юрій Піка, кейс-менеджер благодійної організації «Благодійний фонд Карітас Запоріжжя» та Анна Андрієва, координаторка програм благодійної організації «НЕВО», минулорічна переможниця мікрогрантів. В студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Сапронова. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».